Пікап для військових. Координатори міжрегіонального гуманітарного штабу долучились до збору коштів на позашляховик захисникам. Передав ключі від авто військовим міський голова Сергій Моргунов. Новостворена частина потребувала підсилення саме технікою. І авто чи не найдороговартісніша потреба, яку вдалося закрити. Кошти на цей автомобіль збирали депутати Вінницької міської ради і разом з представниками і працівниками муніципальної варти. Придбали цей автомобіль, відповідно провели повне ТО, все, що необхідно, там відремонтували. Сьогодні передаємо з одної з новостворених військових підрозділів, які базуються в місті Вінниці, але будуть воювати на сході. І дрони треба, допустимо, сьогодні вже домовилися, що ще цьому ж підрозділу передадуть один дрон «Мавік» найближчими днями. Це вже не перший автомобіль, який купують силами Гумштабу, допомагаючи захисникам. Потреба в транспорті на передовій завжди є, бо ж бездоріжжя та постійні обстріли роблять свою нищівну справу. Щоб авто не підвело захисників у бойових операціях, його повністю дооснастили. Тут хороша резина стоїть всесезонна. Вона готова для експлуатації в будь-яких суворих умовах, вона повнопривідна, на дизелі, хороший автомобіль, який буде слугувати нашим хлопцям.